Чи фотографії пам'ятників Шевченку з різних країн світу та читання його віршів. У 203-ю річницю народження поета у центрі Києва відбулася акція «Глобал Шевченко». Олена Близнякова докладніше. Світлини на фоні пам'ятника Шевченку в Україні, Америці, Франції, Німеччині, Бразилії. У столиці відзначили 203-й день народження Кобзаря. Співорганізатор акції Олексій каже, ідея фотографуватися на тлі пам'ятника поширилася всім світом. А про існування деяких монументів вони з колегами навіть не здогадувалися. Класний поет, класні вірші, глибока поезія. А дивитися, ну, к літературній світлиці, приходити і вдівати вишиванку один раз на рік, вирішив зробити такий флешмоб по всьому світу. Тим паче той факт, що Шевченка найбільше пам'ятників серед культурних діячів у світі, взагалі, серед всіх поетів, письменників. Свої фотографії на тлі пам'ятників надіслало понад 3,5 тисячі людей з 27 країн світу. А от завершити акцію надумали віршем в казематі, який зачитали одночасно в кількох країнах світу. Мені однаково, чи буду я жити в Україні чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісенько мені. В неволі виріс меж чужими, і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру. День народження не лише Шевченка, а й власне сьогодні відзначає Наталя. Каже, побачила інформацію про флешмоб в інтернеті і одразу вирішила, треба долучитися. Це дуже важливо, це наш геній, це пророк нашої нації, це в принципі батько нашої нації. Відсвяткувати його день народження – це дуже важливо. До пам'ятника прийшов український політичний діяч Степан Хмара. Каже, кожне покоління тягнутиме до Шевченка. Він завжди актуальний. Якщо українці вдумливо будуть читати і виконувати його заповіти, то у нас все буде добре. Організатори ж планують зробити цю акцію щорічною, щоб привертати ще більше уваги до творчості Тараса Шевченка. Олена Близнякова, Олексій Трушин. Новини на Першому.